Робота депутатського корпусу, дитячі права та обов'язки, передноворічні мрії маньківчан. Про все це і не тільки у сьогоднішньому вже зимовому випуску новини Маньківщини. На календарі 1 грудня, четвер. В студії Анжела Гушан. Вітаю вас. Підсумки соціально-економічного розвитку Маньківського району у нинішньому році обговорили під час чергового засідання колегії райдержадміністрації. Зміни до районного бюджету, розвиток культури, освіти та медицини, соціальне забезпечення учасників АТО. Ці та інші питання було винесено на порядок денний 12-ї сесії районної ради. Практична допомога психологів сьогодні має важливе значення при діагностиці емоційного стану людини. Значною їх роль є і у вихованні підростаючого покоління. Учням початкової школи роз'яснили їх права та обов'язки. Минулого тижня відбулося чергове засідання колегії Маньківської райдержадміністрації. Традиційно на розгляд було винесено ряд актуальних питань, що стосуються соціально-економічного розвитку Маньківщини. Чимало уваги приділили бюджету району, зокрема підсумкам та завданням щодо його виконання у нинішньому році. Заслухали присутні на зібранні і про стан боротьби зі злочинністю та правопорушеннями у населених пунктах. Детальніше – далі в сюжеті. Три основних питання порядку денного розглянули 24 серпня під час чергового засідання колегії Маньківської РДА. Першим було доповідь начальника управління агропромислового та економічного розвитку Тетяни Гетьман про підсумки соціального, а також економічного розвитку району за 9 місяців нинішнього року. За інформацією доповідаючої, за перше півріччя в економіку району було залучено понад 140 мільйонів гривень інвестицій, а це у 4 рази більше показника відповідного періоду минулого року. За підсумками 9 місяців, очікується, що ця цифра становитиме більше 200 мільйонів, основну частину яких складатимуть власні кошти підприємств та організацій. На території району продовжують свою діяльність 7 підприємств з залученням іноземних інвестицій. І обсяг прямих іноземних інвестицій, внесених в економіку району на 1.10.2016 року, зріс на 9% до початку року та становить 4 мільйони 389 тисяч доларів США. І в розрахунку на одну особу значення показника становить 157 доларів. Ми входимо в трійку кращих за результатами розрахунку на одну особу. За січень-вересень 2016 року введено в експлуатацію 330 квадратних метрів житла, що на 14,5% менше по відношенню до відповідного періоду минулого року. Це введення в експлуатацію житла за рахунок індивідуального будівництва. За статистичними даними, за січень-серпень поточного року обсяг реалізованої промислової продукції, товарів, послуг по району становив 32,1 мільйона гривень, що на 9,7% більше рівня відповідного періоду минулого року. В розрахунку на одного жителя значення показника становить 1155 гривень. Чимало уваги доповідач приділила питанню енергоефективності у районі, зокрема, заходам, що вживалися впродовж року у даному напрямку. Серед основних – заміна вікон та опалювальних котлів в установах і навчальних закладах. Також говорили і про роботу влади щодо легалізації заробітної плати та соціальний захист населення. В напрямку соціального захисту на забезпечення пільгових категорій населення з бюджетів усіх рівнів впродовж 9 місяців спрямовано 60,6 мільйонів гривень, що за рахунок збільшення кількості одержувачів субсидій становить 152% по відношенню до відповідного періоду 2015 року. Пільг та субсидій на житлово-комунальну послугу нараховано на суму 27,1 мільйона гривень, субсидій на тверде паливо 509,7 тисяч гривень. У районі у двох будинках сімейного типу виховується 15 дітей. За звітний період нараховано та профінансовано державної соціальної допомоги на дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та грошового забезпечення батькам-вихователям за надання соціальних послуг на суму 298,8 тисяч гривень. Інформуючи про стан надходження коштів до загального фонду зведених показників за підсумками 9 місяців, начальник фінансового управління Світлана Самойленко повідомила про понад 160 мільйонів гривень, що надійшли до бюджету району. Згідно цих даних, Маньківщина нині на 8-му місці в області. Що ж, до темпів зростання доходів місцевих бюджетів, у порівнянні з показниками минулих років, вони зросли на 50%. У сумі проти 2015 року за 9 місяців у нас надійшло доходів більше на 17 мільйонів гривень. Це досить таки сьогодні вагомий показник.
На душу населення у нас також надходження становлять 2221 гривню, це 10 місце по області, середньорайонний показник 2172 гривні. Одним із найбільших показників і податків, які надходять сьогодні до зведеного бюджету, це є податок та збір на доходи фізичних осіб. По питомій вазі він займає 42,8%. Його надходження становлять 21,8 мільйона, або 131% до планового завдання. І проти минулого року податку на доходи фізичних осіб надійшло більше, ніж на 8,6 мільйона гривень. Другим податком, який зараховується до місцевих бюджетів, є плата за землю. Він становить по питомій вазі 28,5% від усіх надходжень по зведених показниках. Плати за землю, в тому числі орендної плати, надійшло 14,5 мільйона гривень. Відповідно до показника минулого року, темп приросту становить 32,7%, або в сумі на 3,6 мільйона гривень більше. Чим досягнуто у нас такого приросту надходжень по зведених показниках? Це збільшення бази оподаткування, в тому числі застосування єдиної ставки по податку на доходи фізичних осіб 18%, у минулому році було 15%. Збільшення фонду оплати праці за рахунок підняття розміру мінімальної заробітної плати. Обговорюючи фінанси, питання Світлана Самойленко також радила головним розпорядникам коштів не зволікати з прийняттям районного і сільських та селищних бюджетів. Окрім того, у зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати на початку 2017 року, наголосила про необхідність вчасно обрахувати доходи і видатки місцевих бюджетів. Відповідно до бюджетного кодексу України, до 25 грудня ми повинні прийняти місцеві бюджети, сільські, селищні і районні бюджети. На сьогоднішній день є внесені зміни до проєкту закону про державний бюджет України на 2017 рік, там, де збільшено розмір мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата, яка буде розглядатися Верховною Радою, становитиме 3200 гривень. Посадовий оклад працівника першого тарифного розряду становитиме 1600 гривень. На сьогоднішній день ви маєте обрахувати доходи свої і видатки на 2017 рік. Ну і принаймні до кінця місяця, щоб ми бачили ваші пропозиції щодо обрахованих цих сум. До розуміння та співпраці у питанні наповнення місцевих бюджетів закликав і керівник району Ігор Віштак. Звертаючись до сільських та селищних голів, наголосив шукати і надалі важелі впливу на підприємства, котрі уникають сплати податків і приховують свої доходи. Ми враховуємо те, що дійсно в період реформ, коли ще не налагоджена система і в ті самі податкові, що нам треба їм допомагати. І я ще раз закликаю сільських голів. Там, де вже є велика проблема, безпосередньо, якщо навіть потрібно, не хоче цей підприємець до мене їхати, я поїду до нього, я його знайду. Але на місцях кожен із вас, як казав Юрій Андрійович, все ж таки може впливати і співпрацювати із цими товаровиробниками. І від цього залежить ваш бюджет. Але податки мають платитися, бо від цього залежить функціонування наших закладів і охорони здоров'я, і медицини, і соціального захисту, і так далі. Кожен із нас повинен все, що може на місці робити, те й повинен робити. У звіті про роботу правоохоронних органів керівник Маньківського відділення поліції акцентував увагу присутніх на позитивних зрушеннях у напрямку профілактичної, попереджувальної та оперативно-розшукової роботи. Також наголосив, що одним із важливих факторів у роботі поліцейських, зокрема у попередженні вчинення правопорушень, є встановлення у громадських місцях засобів відеоспостереження. Провівши аналіз оперативної службової діяльності Маньківського відділення поліції за 10 місяців 2016 року, керівництвом відмічено, що на ряді напрямків профілактичної, попереджувальної, оперативно-розшукової роботи мають місце позитивні зрушення, що дало змогу утримувати загальну стабільність криміногенної обстановки на території. Протягом звітного періоду відділенням поліції зареєстровано 1642 заяви і повідомлень про вчинення кримінальних правопорушення та інші події, що вказує на підвищення оперативної обстановки на території району на 9,5%. Із загальної кількості зареєстрованих заяв і повідомлень 1322 матеріали не мають ознаки кримінального правопорушення,
та були прийняті рішення щодо притягнення винних до адміністративної відповідальності, а інші розглянуті згідно закону України про звернення громадян. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 266 кримінальних проваджень, що на 15% більше в порівнянні з аналогічним періодом 2015 року. Ця цифра складає 231 в прошлому році. На 16% зменшилась кількість фактів вчинення тяжких та особливо тяжких кримінальних правопорушень. Це 73 за 2015 рік, в поточному році 61. Значить, ріст кримінальних правопорушень спостерігається по таким критеріям. Це вчинення крадіжок особистого майна громадян протягом звітного періоду 113, в минулому 96, із яких повідомлено про підозру понад 30 особам, розслідувано та направлено до суду 25. Після обговорення усіх питань порядку денного і визначення пріоритетних завдань у роботі відповідних відділів райдержадміністрації, колегія завершила свою роботу, а за її підсумками ухвалено проекти розпоряджень та протокольних доручень. Зміни до районного бюджету, програма підтримки індивідуального житлового будівництва на селі, розвиток культури, освіти та медицини, соціальне забезпечення учасників АТО. Про все це і не тільки депутати говорили у вівторок, 29 листопада, під час чергового засідання 12-ї сесії районної ради. На початку сесії районної ради її голова Володимир Вовк прозвітував перед депутатським корпусом про роботу ради у міжсесійний період. Згодом присутні приступили до розгляду питань порядку денного. Традиційно обговорили зміни і доповнення до нині діючих районних програм. Особливу увагу звертали на розвиток медицини, освіти та, зокрема, спорту на теренах Маньківщини. Заслухали доповідь і про хід виконання комплексної програми щодо соціального захисту учасників АТО, їх медичного забезпечення та реабілітації. У своєму виступі начальник управління соціального захисту Людмила Загородня детально проаналізувала дію програми упродовж року, зазначивши, що зроблено чимало. Названа районна комплексна програма затверджена рішенням районної ради від 4 червня 2015 року. Розроблена в умовах проведення в Україні антитерористичної операції з метою посилення уваги суспільства до потреб учасників антитерористичної операції та членів їх сімей, забезпечення їх належного соціального захисту. Дана програма – це комплекс заходів, що здійснюється на районному рівні з метою фінансової, соціальної, психологічної підтримки учасників АТО, мобілізованих, демобілізованих та членів їх сімей, сприяння вирішенню соціально-побутових проблем. Фінансове забезпечення програми, як і передбачалося, здійснювалося за рахунок коштів державного бюджету, районного, сільських та селищних бюджетів, а також інших джерел, не заборонених законодавством. Програма складається з 7 розділів, які вміщують 60 заходів, над виконанням яких працюють органи влади та місцевого самоврядування. За час проведення антитерористичної операції 159 жителям нашого району встановлено статус ветерана війни, в тому числі 5 інваліда війни та 2 членам сім'ї загиблого ветерана війни. Хочу звернути вашу увагу, що за період 2014-2015 років 215 жителів нашого району призвано на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період. З початку цього року на військову службу за контрактом призвано 38 осіб. З метою покращення матеріально-побутових умов проживання учасників АТО та членів їх сімей надавалась матеріальна допомога як з районного бюджету, так і бюджетів сільських і селищних рад. Особлива увага приділялась пораненим та тим, хто потребував лікування. У 2016 році за рахунок коштів сільських та селищних рад виділено матеріальну допомогу 145 учасникам АТО та членам їх сімей на суму 176 тисяч гривень, з районного бюджету – 6 особам на суму 36 тисяч гривень. В поточному році найбільше матеріальної допомоги надано учасникам АТО та членам їх сімей, які проживають в селі Іваньки, Молодецьке, Харківка та селі Потиш. Обговорили депутати і зміни до програми підтримки індивідуального житлового будівництва на селі «Власний дім». Зокрема, детально зупинилися на правилах надання довгострокових кредитів для індивідуальних забудовників та розмірах співфінансування. Сама ж програма розрахована і спрямована на підвищення рівня доступності пільгових кредитів для мешканців сільської місцевості, в тому числі й учасників АТО. Кредит надається, є пільговий, надається 3% річних. Але безвідсотковий кредит надається позичальникам, які мають троє більше дітей, в
тому числі усиновлених та або таких, що перебувають під їхньою опікою, звільняються від сплати відсотків за користування пільговим кредитом протягом дії кредитного договору, починаючи з дати подання копії тверджених документів. Відсотки також нараховуються таким позичальникам, які є військовослужбовці, подружжю, в якому чоловіка або дружина є військовослужбовцем, що підтверджується копією військового квитка з початку і до закінчення особливого періоду. Резервісти військовозобов'язані, подружжю, в якого чоловіка або дружина є резервістом чи військовозобов'язаним, що підтверджується довідкою військового комісаріату або військової частини про перебування на військовій службі з моменту призову під час мобілізації до закінчення проходження військової служби в особливий період. Розмір кредиту залишився без змін, а саме 300 тисяч гривень надається для спорудження нового житла, 150 тисяч для реконструкції житлового будинку або для завершення будівництва раніше розпочатого житла, 200 тисяч гривень для придбання житла та 50 тисяч гривень для спорудження інженерних мереж та підключення їх до існуючих комунікацій. Окрім того, на розгляд депутатів було запропоновано рішення про внесення змін до районного бюджету, котрі викликані розподілом коштів стабілізаційної дотації та субвенції з обласного, державного і сільських селищних бюджетів. Розподіл коштів стабілізаційної дотації. Ці кошти нам надійшли у сумі 1 мільйон 145 тисяч 400 гривень. Вони надійшли до тієї незабезпеченості, яка в нас була по видатках районного бюджету, по установах, що фінансуються із районного бюджету. Крім того, внесено зміни по субвенції із державного бюджету на виплату допомог сім'ям з дітьми і малозабезпеченим сім'ям. Здійснено перерозподіл субвенції у сумі 500 тисяч гривень. Ці кошти спрямовані на субвенцію по виплаті допомогах сім'ям з дітьми, тільки внесені зміни за кодами тимчасової класифікації видатків. З однієї статті перекинуті на інші. З обласного бюджету також внесені зміни по субвенції у сумі 10 тисяч гривень, яка виділялася для Крачківської загальноосвітньої школи. Ці кошти планувалися як капітальні видатки, були внесені зміни, і ці кошти переспрямовані на поточні видатки для придбання предметів і матеріалів у сумі 10 тисяч гривень. Це матеріали по ремонту електромереж спортивного залу Крачківської загальноосвітньої школи. Також, відповідно до комісії з питань планування бюджету та фінансів обласної ради, відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації, на Маньківський район на безповоротній основі виділені кошти у сумі 200 тисяч гривень на запобігання виникнення надзвичайної ситуації щодо аварійного стану фундаменту будівлі Маньківської загальноосвітньої школи 1-3 ступеня гімназія. На укріплення фундаменту були виділені кошти у сумі 200 тисяч гривень. Розпорядником цих коштів також є відділ освіти районної державної адміністрації. Обговорили під час сесії ряд інших актуальних питань, що стосуються життєдіяльності Маньківського району, та затвердили низку технічної документації із землеустрою щодо нормативної грошової оцінки земельних ділянок. Практичні психологи. Важливість їх професії переоцінити неможливо. Сучасний шалений ритм життя виснажує чи не всіх – від дорослого до малого. Як констатують дослідники, з кожним роком психологи відіграють все більшу роль у лікуванні психоемоційного стану людини. Сьогодні, що дуже важливо, вони працюють не тільки в медичних установах, а й у навчальних закладах. Оскільки саме в дитячому віці, коли характер лише формується, коли відбувається процес особистісного становлення, так важливо вчасно помітити і вирішити ту чи іншу психологічну проблему школяра. Про роль психологів у вихованні підростаючого покоління – наш наступний сюжет. Щоденно спілкуючись зі своїми вихованцями та проводячи тематичні заняття, бесіди, практичний психолог Маньківського дошкільного навчального закладу «Золотий ключик» Олена Гавриш намагається розпізнати їх емоційний стан, а в разі такої потреби – допомогти подолати проблему. Як наголошує сама психолог, важливо налаштувати співбесідника на позитив. Саме одне з таких групових занять з малечею і називалось «Подорож до країни радості». Спочатку, мабуть, нам треба привітатися. Привітаємось. Можемо привітатися так. Ще як ми можемо привітатися? Доброго вечора. Добрий вечір.
Ваші. Привіт, да? Можемо, так, рускання, так, ми можемо долонько привітатися, да? Всі, добрий день, да? Можемо помахати ручкою, так, молодці, привіталися. А скажіть мені, будь ласка, яка зараз погода в нас? Весна. Весна, а погода яка? Холодна. Холодна, да, сонечко від нас сховалося, немає його, да? А який у вас настрій? Скажіть, будь ласка, а який буває настрій? На що він схожий? Сумний. На сонце. На сонечко, на сонячну погоду. А ще на що? На хмари. На хмари. Свою сім'ю. Коли ти побачила свою родину, то в тебе сонячний гарний настрій, да? Молодці, сонечки. Заняття з Оленою Володимирівною мені подобається, тому що ми там малюємо, граємося і придумуємо дуже цікаві заняття. Я люблю заняття, так, коли ми граємось, коли ми пісеньку співаємо, коли ми сесочці там робимо. Я дуже люблю Володимирівну, вона дуже цікава. Всі батьки мріють бачити своїх дітей щасливими та успішними, радісними і всебічно розвиненими. Проте не кожен знає, як допомогти дітям такими стати. Часом не звертають увагу на їх емоційний стан, а інколи необдумані вчинки чи необережні слова призводять до їх пригніченості, знервованості, що згодом може відобразитися на подальшій психологічній поведінці дитини. Часто без допомоги психолога вже не обійтися. Саме роль фахівця стає значущою у вирішенні дитячих проблем та подоланні страхів і невпевненості у собі. А давайте зараз зробимо сонечко. Да. Зробимо? Так. Сонечко до себе. І намалюйте, будь ласка, сонечко. Гарний настрій. Ви сказали, так, що сонечко, сонячна погода – це гарний настрій. Таким чином, так? Намалюйте мені, будь ласка, хвильки. Ось так, пушуй. Всі малюнки. І намалюйте, будь ласка, мені хвильки. Ми на морі, так? А ну-ка, хвильки, які гарні. Андрійко, молодець, бачиш, які в тебе гарні хвилі? А хто мені може намалювати сліди якихось загадкових тваринок? Направлений моей работы очень много. Это и диагностика, и консультирование, и коррекция, и развитие. Но основным моим направлением я все-таки выбрала это укрепление и сохранение психического, психологического здоровья деток. В наше такое неспокойное время очень много проблем возникает именно из-за психосоматики. И педагоги, и родители очень много времени уделяют и силы физическому здоровью, но мало обращают иногда внимание на психическое, психологическое здоровье детей. А это немаловажный фактор. За последнее время очень сильно возросли заболевания именно из-за психосоматики и именно у деток. И еще мы разучились радоваться. Сейчас взрослые редко умеют радоваться. Можно сказать, что нет причин для радости. Но, знаете, как говорили великие философы, я родился, и это уже повод для радости. И детки в последнее время тоже радуются, но уже тоже у них это чувство притупляется. И вот именно в детстве возникает это чувство как черта характера, умение радоваться жизни, умение находить какие-то позитивные, положительные моменты. И вот именно это я пытаюсь находить в детках и одновременно находить в себе, потому что каждое новое общение – это не только когда ты кого-то воспитываешь, ты с кем-то общаешься, но и каждый ребенок, с которым я общаюсь, он чему-то учит меня и воспитывает в какой-то мере меня тоже. У дитячому садочку Олена Гавриш працює вже близько 10 років. Каже, від своєї роботи отримує тільки задоволення. А в нашому житті це те, чого найбільше не вистачає і є просто необхідним. Їй приємно допомагати дітям впоратися зі своїми проблемами, а потім бачити їх веселими і щасливими.
Психология меня интересовала очень давно и, в принципе, можно сказать, с детства. Мне было интересно, почему люди поступают в одних и тех же ситуациях по-разному, почему у людей разный характер, почему люди настолько разные, и каждый индивидуален, и каждый похож чем-то, и каждый отличается друг от друга. И поэтому, в принципе, кардинально изменила я свою жизнь уже 10 лет. А до этого я перепробовала много разных профессий, но поняла, что именно моя мечта – это психология, и я ее осуществила. Именно поэтому я теперь тут. Як сказала колись одна успішна людина, життя – це те, що з нами відбувається, поки ми будуємо свої плани. Саме на цьому наголошує і Олена Володимирівна під час спілкування з батьками своїх вихованців та практичних занять з дітьми. Оскільки головне для кожної людини – мати мету і наполегливість її досягти. Олені Гавриш довіряють, до неї часто звертаються за консультацією, і вона завжди намагається допомогти знайти вихід із складної ситуації. Нашому дитячому садочку пощастило. В тому плані, що на посаді практичного психолога у нас працює Гавриш Олена Володимирівна. Олена Володимирівна – людина дуже багатогранна. Це високий професіонал своєї справи. Це людина дуже комунікабельна, творча особистість, особистість сучасна, яка вміє, знає, як працювати з дітьми, батьками, педагогами. Як практичний психолог, вона, я думаю, що незамінна в даному випадку в роботі з дітьми. Так як до дітей у неї дуже великий підхід, вона вміє дуже грамотно, правильно з ними знайти підхід до кожної дитини. До дітей, у яких, можливо, є якісь психологічні проблеми. Часто до неї звертаються батьки за допомогою. Раніше це все було насторожено, коли вона тільки прийшла, взагалі, коли в нас введена була ця посада практичного психолога. Зараз це частіше і частіше, батьки звертаються за індивідуальними такими консультаціями, за індивідуальними порадами, через те, що діти різні. От, і особливо вже в старшому віці, коли підготовка дітей до школи, то поради практичного психолога дуже потрібні. Олена Володимирівна працює з дітками різного віку, починаючи від 2 років, від адаптації дитини до дошкільного закладу, до 6 років, коли вони вже йдуть до школи, до підготовки їх до школи. Вона проводить в основному корекційну роботу, індивідуальну роботу з дітьми, працює з ними індивідуально. Вона дуже проводить цікаві батьківські збори. Батькам прямо дуже цікаво через те, що там із творчими завданнями, і з різними видами робіт, художніх, творчих робіт, не просто лекції сухі. Вона підбирає такі, ну, дуже цікаві матеріали, виступає сама завжди на зборах, і дуже цікаво. Сучасні дошкільні заклади повинні мати такі посади, як практичний психолог, соціальний педагог, логопед, інструктор з фізкультури, через те, що ці посади, вони дуже допомагають навчально-виховному процесі, взагалі в освітній діяльності дошкільних закладів. Працівники районної дитячої бібліотеки у чергову річницю прийняття Конвенції ООН про права дитини запросили учнів початкової ланки Маньківської школи номер 1, аби розповісти про основні положення міжнародного документу і роз'яснити, які права та обов'язки мають діти. Сьогодні ми запросили вас, щоб поговорити з вами про на одну дуже-дуже цікаву тему. Вона не тільки цікава, а дуже для вас і корисна. Ми сьогодні поговоримо про ваші права. Дещо ви знаєте, а дещо розкажемо ми вам. Мабуть, ви всі чули, що існує такий дуже важливий документ міжнародного значення, як Конвенція ООН про права дитини. Взагалі, дитина – це найцінніший скарб. І пройшло не одне десятиліття, поки людство це зрозуміло. І поки саме людство зрозуміло, що саме найцінніший скарб, тобто дітей, треба захищати. І ще пройшло не одне десятиліття, поки видався такий міжнародний, дуже важливий документ, який захищає ваші права. А що це таке? Що це за документ? Хто мені скаже? Що ви можете робити? Ми можемо робити, чи ви можете робити? Ну, діти можуть робити, що хоче, але їх треба захищати. Тому що якщо дітей це вб'ють, то взагалі людства не буде, виходить. Не секрет, для багатьох дітлахів бібліотека – це не те місце, яке б вони бажали часто відвідувати. Але не цього разу. Інформація, яку доносила на зустрічі бібліотекар Лариса Плахтій, школярів, схоже, неабияк зацікавила. Зазвичай дорослі, повчаючи та виховуючи, нагадують дітям про їх обов'язки
права згадуються куди рідше. Навіть у такому ранньому віці юне покоління бажає бути самодостатнім, рівняючись на нас, дорослих. Тож не дивно, що тема прав та обов'язків дитини так зацікавила школярів. Зустріч в бібліотеці досить швидко набула форми жвавого діалогу. Дехто навіть дивував дорослих різнобарв'ям своїх відповідей та знанням окремих положень Конвенції ООН про права дітей. Вони схожі? Ні, не схожі. Ті бідні, а ті багаті. Так, і що це значить? Тут не просто бідні, багаті, а з ким ці дітки знаходяться? З мамою. З батьками. А це, а ті дітки самотні. Тобто кожна дитина має право на батьків і на підтримку. На піклування і на проживання в сім'ї. В доступній саме для дитячого сприйняття формі за допомогою відео та фото учням роз'яснювали, що таке дискримінація та релігійні вподобання, яке буває насилля над особистістю та яка роль держави у забезпеченні дитячих прав і свобод. В ході зустрічі, детально зупиняючись на кожному положенні конвенції, школярі дізнавалися, що мають право на любов та піклування, освіту і безкоштовну медицину, а також те, що незалежно від статі, національності, мови, кольору шкіри, фінансового чи соціального статусу, всі діти рівні у своїх правах. У підсумку від тієї зустрічі залишились задоволені, мабуть, чи не всі. Бібліотекарі мали приємну можливість навчити юних маньківчан чомусь новому, а головне – хорошому. Школярі ж отримали дійсно досить цікаву і корисну для них інформацію. Це нове право, що вона може робити. Нею ніхто не командує, крім батьків. Право на людство дитини. Не можна дітей вбивати. На життя. Право на життя. Ще, Таня. На здоров'я. На здоров'я. Ви що, вчите? На навчання. На отримання інформації. На відпочинок. На отримання інформації. Да? Маєте право? Так. Маєте. Молодці. На календарі перший день зими. Не за горами Новий рік, свято улюблене багатьма. Є щось у ньому фантастичне і казкове. Від Нового року, загадавши бажання, ми всі чекаємо дива, про щось мріємо, віримо у краще. Діти з усім цим звертаються до Діда Мороза, бо ж переконані, саме він може допомогти їм з реалізацією тих чи інших питань. Дорослі, зазвичай, надіються на себе, Бога чи якогось свого особистого Діда Мороза. Словом, усі чогось бажають, на щось сподіваються. Тож, зволікати не потрібно і вже цими вихідними у неділю. Ділю можна починати загадувати бажання. Адже саме 4 грудня прийнято вважати, усі, хто прагне, аби їх бажання здійснилися, мають написати листа бордатому. А що б могли писати маньківчани? На це питання шукали відповіді наші маньківські колеги. Тож, про що мріють, дізнаємося в рубриці «Точка зору». Миру хочу. Більше нічого. У мене все є. Ну, мир, мабуть, в Україні – це саме головне, а для себе? Для себе хорошої, достойної заробітної плати, а тоді б усе було. Ну, як з точки зору дорослого, щоб у нас наступив мир, щоб нашу Україну не розламували на куски, щоб ми були єдина, бо в нас дуже гарна держава, і щоб діти наші жили в мирі. І здоров'я. І щоб більше уваги звернули на дитячу медицину, щоб більше створювалося фондів, тому що люди дуже низький рівень життя, діти хворіють. І взагалі організовувалися більше фондів, щоб діток підтримувати. І по-друге, хотіла, щоб дуже багато в нас стало новитих діток, щоб держава пішла на зустріч, щоб розвивати таланти, бо це наше майбутнє. Так, а саме головне діткам здоров'я і миру в нашій країні, а все остальне приложиться. Будемо ми здорові, будуть у нас гарні зарплати, і будуть і дітки в нас доглянуті, і Дід Мороз буде виконувати любі побажання. Я не хочу, щоб ніколи не було війни, щоб ніхто не болів, і щоб всіх все було хорошо. А для себе я хочу, щоб я гарно вчилася. Щоб добро було в державі, саме головне. А так, всім людям процвітання, щоб було якось благополуччя. Я бажаю, щоб в мене були успіхи в навчанні, багато друзів, і щоб ніхто не хворів. Щоб закінчилася війна, чим побістріше, щоб мир настав. Здоров'я тільки, щоб не боліти.
для дітей, щоб вони були здорові, гарні, щоб вони купили все, що вони хотіли, бо вони зараз у нас далеко на заробітках, щоб приїхали і щоб вони були щасливі. Боже, благословінь і мир. А онуки, щоб були здорові. Мир, мир і все, щоб ми один одного понімали, достукалися до кожного серця. Я бажаю, щоб моя сім'я була щаслива завжди і ніколи не... А для себе я робота хочу на пультові. Хотіла б частіше зустрічатися в колі родини. Це для мене дуже важливо і... Ну, хотіла б, щоб і до мами частіше приїжджав мій брат, і щоб мій чоловік частіше приїжджав. Ну, в колі родини – це найщасливіші моменти життя. Я хочу, щоб в мене було багато книжок, і щоб все було добре, і щоб ніхто не вмирав. Щоб не було війни, от і все. Тому що здоров'я людям, і все. І щоб жити було добре. І зарплати, щоб підняли не депутати, не собі, а людям. І пенсію бабушкам, дідусям. І все. Я хочу, щоб я загадала Діду Морозу, щоб я гарно вчилася. І щоб в мене було багато друзів. Хочу показати батьків, щоб вони гарно успіхи мали. На цій мріливій ноті ми закінчуємо сьогоднішній випуск новини Маньківщини, переглянути який ви, шановні глядачі, маєте змогу в повторі в п'ятницю о 9 ранку та о 19.30 в вечірньому ефірі, а також на нашому офіційному сайті jasmin.tv. Залишайтеся з телерадіокомпанією «Жасмін», адже ми працюємо для вас. З вами була Анжела Гушан. Нехай у вашому житті буде побільше позитивних новин. На все добре!